Доброго всім дня. Наша прес-конференція присвячена питанням архітектури і питанням архітекторів. Приводом для нашої прес-конференції стало прийняття Верховною Радою в першому читанні закону, який має номер 5655. Перед тим, як говорити, я з вашого дозволу представлюсь, я президент Національної спілки архітекторів України Щежевський Олександр. Поряд зі мною справа Моля Подушкіна, один із членів правління і голова експертної комісії Архітектурної палати Національної спілки архітекторів. Зліва віце-президент Національної спілки архітекторів і голова Архітектурної палати Національної спілки архітекторів України Пікущенко Олег. І ще далі зліва його заступниця, заступниця голови Архітектурної палати Національної спілки архітекторів України Аня Кірій. Ми з Анією представляємо професійну спільноту міста Києва, а Олег Пікущенко – Чернівців, і Оля Подушкіна – вона із Дніпра. Таким чином, ми демонструємо, що це загальна національна задача, і ми – Національна спілка архітекторів всієї України. Слід зазначити, що останні десятиріччя у нас склалось таке медійне уявлення, що коли ми бачимо боротьбу представників будівельних груп і кланів за той чи інший будівельний майданчик, то сприймаємо це як боротьбу громадськості з помилками архітекторів. Насправді це не так, і ми будемо прикладати всіх зусиль і не пошкодуємо їх для того, щоб переконати вас, шановні громадяни, в тому, що не інтерес архітектора до безкінечності ущільнювати забудову міста, до неможливості збільшувати його поверховість окремих будівель і ліквідувати оазиси зелені в благоустрою. Це інтерес не архітектора, це інтерес інвестора-забудовника. І ці останні десятиріччя склалася така практика, що ніби постійно треба поправляти архітекторів для того, щоб поправляти нас обклали безпрецедентними штрафами. І можуть присуджувати ці штрафи по даний момент працівники Державної архітектурно-будівельної інспекції, яка в нашому суспільстві асоціюється і не тільки з точки зору громадян, а й з точки зору влади, про це є відповідні заяви, асоціюється з такою корупцією, махровою корупцією. Звичайно, законопроект 5655, він покликаний ліквідувати корупцію, він покликаний зробити, унеможливити корупцію в нашій будівельній галузі. І в значній мірі, напевно, йому це вдасться, тому що там є ряд положень, які наближують такі важливі моменти, як контрольні наглядові функції та дозвільні процедури до тої єдиної електронної системи будівництва, про яку вже є закони і яка вже впроваджується в практику. І без сумніву, це правильно, прогресивно, і ми переконані, що це повинно дати позитивні результати, і ми це підтримуємо. Ми взагалі підтримуємо зусилля наших законотворців саме в тому, щоб шляхом діджиталізації, шляхом такого постійного впровадження електронного урядування не тільки змінити нашу галузь, але і побудувати нову модернову Україну. От. Але ми хочемо зараз говорити не про ті моменти, які ми вважаємо за позитивні, і це абсолютно правильно, і ми їх підтримуємо, а ми будемо говорити про те, що нас турбує. А турбують нас цілий ряд положень, які, на нашу думку, нічого спільного з цією загальною діджиталізацією не мають. Ці положення, вони суттєво змінюють можливості і права і обов'язки діяльності, професійної діяльності архітекторів. Я повинен коротенько сказати про те, що архітектурна професія, вона має певні особливості. В багатьох країнах світу вона розглядається як соціально важлива. В ряді ухвал Ради Європи архітектурна професія розглядається як така, яка відповідає за безпеку суспільства. Коротенько можна привести приклад, що ми вкладаємо в поняття безпеки суспільства. Багато хто з вас, а можливо ваші родичі, були в тому щасливому стані, коли ви отримували нову квартиру і ставали новоселені.
Кожен, якщо хто вселяється в нову квартиру, в новозбудований будинок, він апріорі переконаний, що хтось потурбувався про його безпеку, хтось потурбувався про комфорт цього житла, хтось потурбувався про те, щоб воно було гарно зорієнтоване, добре провітрювалось, і, звичайно, хтось потурбувався про те, щоб в разі якогось нещастя, якоїсь, наприклад, пожежі, або якогось іншого надзвичайного випадку, можна було або легко покинути це помешкання, тобто евакуюватися, або бути евакуйованими. Саме про ці речі завжди турбується архітектор, коли він розробляє проєкт або громадської будівлі, або проєкт житлового будинку. І саме в цьому полягає його відповідальність. І ми хочемо сказати, що ми дуже стурбовані тим, що деякі положення закону, ми про них будемо говорити, вони позбавляють нас можливості реалізувати і свої професійні знання від початку до кінця, і реалізувати свою відповідальність перед суспільством в тому випадку, коли ми створюємо наші твори, об'єкти архітектури. Я, з вашого дозволу, передам далі слово моїй колезі Ані Кирій, і ми будемо далі розглядати саме ті питання, які нас так стурбували. Будь ласка. Дякую, Олександр Павловичу. Я, перш за все, хочу привітати всіх, хто знайшов час і прийшов в цей зал сьогодні, і вітаю всіх, хто нас дивиться. Для нас це дуже важливо, важливо бути почутими через те, що голос архітекторів, на жаль, сьогодні чути замало, і ми хочемо поламати цю традицію і робити так, щоб архітекторів з них говорили не тільки їх будівлі, а ми й говорили самі за себе словами. Отже, приводом стало прийняття в першому читанні Верховної Ради України законопроекту 5655, приводом для цієї прес-конференції, чого ми змушені були виходити з публічною позицією. Тому що для всієї архітектурної спільноти закони 5655 це став як закон 16 січня для всього громадянського суспільства. Це закон, який безпрецедентно позбавляє архітекторів прав, можливості, впливу і контролю. І це дуже обурила всю архітектурну спільноту. Значить, я хочу трошки розкрити про процес, щоб всім було зрозуміло, як писався цей законопроект. В офіційному зверненні, коли нас запросили на перший круглий стіл, зазначалося, що законопроект 5655 і 5600 написаний за результатами нарад Офісу простих рішень та результатів, Конфедерації будівельників України, Асоціації міст України і представників будівельної галузі. Тобто був конкретний перелік тих організацій, які брали участь у написанні цього законопроекту. Ви спитаєте, кого не було при написанні цього законопроекту, який реформує власне архітектурну і містобудівну галузь? Я вам відповім, не було там представників архітектурної спільноти, не було там представників єдиної саморегулівної організації Національної спілки архітекторів України, і не було там представників архітектурної палати, яка об'єднує всіх сертифікованих фахівців. Тих самих фахівців, про яких казав Олександр Павлович, від яких залежить безпека кожного громадянина України, коли ви купуєте квартиру, чи ходите в школу, чи в садочок ходять ваші діти. Це саме ми відповідаємо за безпеку цих об'єктів, і саме нас не було при написанні цього законопроекту. Як виглядав цей процес? Коли законопроект вже був написаний, нас запрошували до таких круглих столів чи нарад в комітеті, де нам треба було передивитися певні шматки законопроекту. Як це виглядало? Близько, там, наприклад, 3-ї години дня тобі надсилають текст приблизно на 300 сторінок, і далі на наступний день запрошують на нараду, на яку ти повинен це 300 сторінок вивчити і надати свої рекомендації. Ми сумлінно виконували цей процес, ми аж тричі брали участь в таких рекомендаціях, які вже були по написаному законопроекту. Ми приходили на ці наради, дуже чітко зазначали свої позиції, зазначали, з чим ми не згодні, пояснювали, які можуть бути жахливі наслідки у випадку прийняття цього законопроекту. І я констатую, що жодне наше зауваження, яке ми зазначали, жодне не знайшло свого відображення, власне, в тексті законопроекту, який потім був прийнятий Верховною Радою. Це для нас виглядає як страшенна несправедливість і, власне, нівелювання нашої ролі, ролі архітектурної спільноти, ролі архітектора.
Саме тому ми змушені зараз, замість того, щоб займатися своєю роботою, займатися проєктуванням, займатися розробкою проєктів і робити нашу, будувати нашу Україну, робити її краще, ми змушені скликати прес-конференції, писати колонки, статті, виходити з публічними заявами через те, що я ще раз констатую, в жодних кабінетах нас не чують, і я думаю, що це робиться свідомо. Отже, що нам приніс законопроект 5655? Найболючіше, найстрашніше – це, звичайно, знищення авторства як такого. Чомусь автори законопроекту згадують лише один пункт, в якому написано, що авторства позбавляється тільки архітектор, який проєктує за бюджетні кошти. Істотною умовою договору про розробку проєктної документації на будівництво об'єкта за рахунок бюджетних коштів є повне набуття замовником проєктної документації майнових прав інтелектуальної власності на таку документацію. Так, цей пункт найстрашніший, звісно, тому що архітектор позбавляється авторства і позбавляється своїх майнових прав ще до того, як він взагалі починає щось проєктувати. Але я хочу зазначити, що він не єдиний. Я спеціально принесла сьогодні на цю прес-конференцію, сподіваюся, буде видно на камеру, от як я працювала з законопроектом. Все, що ви бачите малиновими і такими помаранчевими закладочками в цьому законопроекті, це все пункти і позиції цього законопроекту, які позбавляють архітектора авторських прав або нівелюють взагалі їх права, їх відповідальність і дискримінують архітекторів перед іншими представниками нашої будівельної галузі. Тобто ви можете побачити, що їх тут, ну, штук 100 як мінімум. Тобто цей законопроект, він це, в принципі, пронизаний весь. Я хочу, щоб було зрозуміло, що авторство для архітекторів – це не медаль на грудях, так? Це наша відповідальність, це взагалі єдина і головна мотивація, задля якої працює архітектор. Нас так навчали в наших вузах, ми навчалися на класних, на найкращих світових прикладах. Ми мріємо і хочемо створювати класну, чудову архітектуру, якою може пишатися Україна. Якщо ми будемо позбавлені цієї єдиної мотивації, я взагалі не розумію, що архітектором робити в професії. В усьому світі найкрутіші будівлі створюються саме відомими, знаковими, зірковими архітекторами. Вони будують за бюджетні кошти, створюють дуже класні проекти, сіті-холи, школи, садочки, площі. Тільки в Україні чомусь вважають, що це така дивна річ, яка заважає забудовникам створювати те, що вони хочуть. І акцентую ще раз на тому, що без авторства архітектор не зможе гарантувати безпеку кожній людині. Що ще є в цьому законопроєкті? Те саме, що я говорила про бюджетні кошти. Так? Це, на наш погляд, створення нових корупційних схем. Через те, що ми всі знаємо, як працюють, як працює проєктування і корупційні схеми в будівництвах за бюджетні кошти. Спочатку створюється класний проєкт, затверджується кошторис на великі кошти, потім починається будівництво, і замовник хоче всюди зекономити. Це стосується не тільки бюджетних коштів, але в бюджетних коштах це дуже яскраво проявляється. Тому починаються замінювати на матеріали на гірше, змінювати перетини конструкцій. Це все теж про безпеку, до речі. Вносити будь-які зміни, і якщо у архітектора не буде можливості впливати на ці речі, це буде небезпека, будівлі просто почнуть руйнуватися. Це будуть страшні речі. Це по-перше. По-друге, коли закривають акти виконаних робіт генпідряднику, то закривають їх на оту велику суму, яку, на яку був затверджений кошторис. А будується цей об'єкт по факту за набагато менші кошти. Тобто ми констатуємо, що в цей законопроект зашиваються нові корупційні схеми, які тепер цим законопроектом узаконюються. Є ще така важлива річ – посилення концентрації влади в державі. Тобто замість того, щоб робити горизонтальні структури, саморегулюючі організації, інституції сильними, замість цього нам створюється якась містобудівна палата при Мінрегіоні, де рандомним списком людей в голові з міністром, замміністра і секретарем, нам будуть вирішувати долю архітекторів, позбавляти їх сертифіката, накладати великі штрафи. Тобто зараз ці архітектори стають об'єктами нагляду. І оця містобудівна палата, вона може наглядати над всіми і простою більшістю голосів вирішувати, кому працювати в цій сфері, а кому не працювати.
Це є ще одна така важлива річ, як нівелювання саморегулювання. Тобто, замість того, щоб давати силу архітектурній спільноті, нашій саморегулюваній організації, робити самоочищення своєї спільноти, натомість створюють міністерство, посилюють ще більше і створюють новий такий орган, який має дуже великий ризик стати корупційним органом. Що хочеться констатувати, розбалансовується цим законопроектом повністю вся система. Через те, що архітектор позбавляється прав і набуває ще більшої відповідальності, нових об'єкти нагляду, тобто ми стаємо ще більш залежними від тих людей, які і так на сьогодні керують цим ринком. Треба розуміти, що головний ресурс всі галузі зосереджений у забудовників, у тих людей, які розподіляють кошти. І вони в більшій частині випадків і є оцими ініціаторами порушення державних будівельних норм, економії ресурсів, заміни гарних матеріалів на інші більш дешеві. І саме цьому суб'єкту, цим законопроектом надаються ще більші повноваження, ще більше ресурсів в руки. Через те, що палата містобудівна наглядатиме за відповідальними виконавцями, а забудовники отримають і майнові авторські права, і, наприклад, містобудівний контроль, який вони тепер просто можуть купувати за гроші у як незалежних експертів на ринку. Тепер містобудівний контроль – це, по суті, можуть здійснювати юридичні особи, яким просто за контрактом платить забудовник і отримує цей містобудівний контроль. Це все дуже сильно розбалансовує систему на ринку. Хочу сказати ще такий момент, що у нас переписали абсолютно закон про архітектурну діяльність. Тобто тепер цей закон, з нього вилучили майже всі статті. Там немає ні прав архітекторів, ні відповідальності. Це все тепер переписали в якийсь абстрактний закон про містобудівну діяльність. І тепер у нас є такий, як ми кажемо між собою, містобудівний борщ, в якому ти не розумієш, що таке об'єкт архітектури, що таке об'єкт містобудування. Переплутані абсолютно всі терміни, вся термінологія і ті речі, якими ми займаємося. Що ми можемо сказати? Всі ці речі приводять до того, що, власне, ми відчуваємо, що це є свідоме знищення професії архітекторів і нашої ролі в суспільстві. І я хочу сказати такі от ключові аргументи, власне, з якими меседжами ми взагалі прийшли і що ми хочемо донести до людей. Без архітекторів не можна проєктувати реформу архітектури і містобудування. Ну, це нонсенс. Ми люди, які, в принципі, на проєктуванні спеціалізуються, які мають системне мислення, які мають досвід величезний в цій сфері, які розуміють на конкретних прикладах, кейсах, як це буде працювати. Ми можемо оцінити всі ці наслідки. І саме нас виключають цієї формули, виключають цієї системи. Такі речі неможливо робити. Без архітекторів не можна проєктувати реформу містобудування. Наступне. І ще раз, без архітекторів в проєктах ніхто не буде гарантувати вам безпеку ваших об'єктів. Ніхто. Забудовник не буде це гарантувати. Йому навіть законом не прописана відповідальність і гарантії, якщо щось станеться на об'єкті. От просто за цим законом, щоб ви розуміли, якщо щось станеться на об'єкті, щось там трісне, демонтується, зламається, відповідальний буде архітектор. Той, хто останній підписав, той, хто там попередній якийсь, або той, хто завантажив стадію проєкт в електронний реєстр. Але не буде відповідальний забудовник ніколи, навіть за цим законом. І таке ще важливе, що, дивіться, головним бенефіціаром кожної реформи має бути громадянин України. Я хочу звернутися до всіх народних депутатів, до тих, хто пише законопроекти, що коли ви це робите, ви повинні це робити з думкою про людину. Ви повинні розуміти, які у нього інтереси, що він хоче отримати від цієї реформи. В законопроекті 5655 немає нічого ні про людину, ні про містобудування, ні про те, які мають бути наші міста. Там є тільки про розбалансування інтересів, позбавлення прав архітекторів. І такі речі робити неможливо. Ми повинні, коли ми щось проєктуємо, пам'ятати перш за все про українця, про нашого громадянина держави, задля щастя і комфорту якого ми всі працюємо. Дякую. Дякую, Аня. Тепер слово має Ольга Подушкіна.
Доброго дня усім. Я хочу трошки сконцентрувати увагу на авторських правах архітектора та деталізувати деякі положення, щоб розуміли, що це насамперед є для суспільства та для усього циклу будівництва та проєктування. Авторські права захищені законом України про авторське право. І розділ 2 статті 15 – це майнові права архітектора, які виключають у даному законі. І насамперед це до майнових прав автора відноситься виключне право на використання твору, виключне право на дозвіл або заборону використання твору іншими особами, виключне право на використання твору автором, це дозволяємо використовувати твір у будь-якій формі і будь-яким способом, виключне право автора на дозвіл чи заборону використання твору іншими особами, а це саме відтворення творів, публічне виконання і публічне сповіщення творів, публічну демонстрацію, публічний показ, будь-яке повторення оприлюднення творів, переклади, ну і таке інше, бо це дуже-дуже багато пунктів, і вони можуть бути доповнені. І виключні права авторів на використання творів архітектури, містобудування, садово-паркового мистецтва передбачають і їх право у участі обов'язковій та реалізації цих проєктів. А це відноситься насамперед до авторського контролю і те, що також у цьому проєкті виключають, і ми авторські майнові права – це є не тільки ті, які розуміють на сьогоднішній день наша публічність. Це також є відповідальність. Відповідальність архітектора за всю систему складного будівництва та проєктування як процесу. Якщо будинок або споруда раптом не витримають навантаження і руйнуються, то відповідає хто? Архітектор і головний архітектор проєкту. Він несе відповідальність за життя людей, які живуть і працюють у цій будівлі, користуються спорудами, які він запроєктував. Архітектор, автор містобудівного або архітектурного об'єкта від початку до кінця знає весь складний взаємозв'язок елементів цілого і несе повну відповідальність за результат своєї діяльності, синтезує мистецтво з інженерією. Для архітектора об'єкт архітектури – це не просто набір залізобетонних конструкцій скла, інженерних систем, як бачить це більшість забудовників та будівельників, а гармонізована просторова структура, середовище життєдіяльності людини, яка повинна створюватись з урахуванням естетичних принципів, міцності, екологічної чистоти, функціональної зручності і комфорту. І тільки головний архітектор проєкту може організувати таку чітку ієрархію учасників втілення свого проєкту і допомогти забудовнику отримати якісний продукт. І не тільки забудовнику, а усьому суспільству. Бо якщо звернутися до архітекторів, які з світовим значенням, це, наприклад, Заха Хадід, вона висловлюється, що архітектура – це лице нинішнього покоління і символ текущого моменту. І іменно здання создають літопись времени, по ним ми узнаємо об історії людей, їх образі житті і нравах. Тому нам потрібно, щоб цей закон не допустив таких, скажімо, втілень неприємних, щоб про нас згадували, щоб не тільки некомфортність була життя, а щоб про нас згадували як час, який приніс негативні наслідки, і цей період був виключно для життя країни непотрібний і, скажімо, не дуже вдалий. І
Декілька прикладів хочеться привести, які на сьогоднішній день не відповідають ситуації, яка потрібна. Є один із прикладів у Дніпрі будинку, який створений без участі архітектора. Це будинок біля Успенської площі. Він складається з трьох будівель, і в ньому зібрані усі порушення, які тільки можливо було, скажімо, виконати у такому. Це центр міста Дніпра. Там була садибна забудова. Ці будинки виконані на місці садибної забудови, де не враховані червоні лінії, де немає протипожежних всіх вимог виконаних, де не виконані рядом пам'ятка архітектури голубі, та також не виконані і жовті лінії. Ця будівля виконана з цегли силікатної, без утеплювача, немає ніякої естетичної. І на сьогодні громадяни, які отримали там житло, не можуть також його оформити. Такі випадки, вони, якщо буде, скажімо, без архітектора у колективі вирішуватися питання, можуть стати дуже частими. Їх по Україні, я думаю, це не єдине, і в Дніпрі, я думаю, дуже багато таких будівель, споруд і комплексів і в Києві, і у більшості міст, і дуже сподіваємося, що також такі випадки будуть виключні, якщо ми правильно у законі сформулюємо і зробимо цілим колектив, який працює над проєктною документацією. Бо головний архітектор проєкту – це голова усього процесу, який також відповідає і за надійність, та відповідність нормативному законодавству. Це також входить до цих авторських прав і авторського нагляду, який у законі чомусь виключається. І ми розуміємо, що якщо такі приклади будуть реалізовані, це небезпека дуже серйозна як для сьогодення, так і для майбутнього, бо як сказав Френк Ллойд Райт, доктор може похоронити свої помилки, а архітектор з будівлею, він може тільки посоветувати посадити плющ. І плющ, на жаль, тільки естетичні може прикрити помилки, а інші помилки, вони нашими наступними поколіннями, це дуже складна буде проблема. Це можна навіть згадати період, коли було хрущовське время, да, і ми маємо дуже багато наслідків, але це були будівлі тільки естетично, не дуже, скажімо, такі, тобто це наслідки естетичного якогось неприємного, а в нас це дуже разить неприємними багатьма наслідками. І хочеться підітожити, що наша країна заслуговує і наша спільнота на якісну і дуже професійну архітектурну хочу, що наша спільнота дуже повинна мати якісну архітектуру. Вибачте, будь ласка, трошки українська мова в мене. Дякую, Оля. Да, дякую. Дякую. Шановні колеги і громадяни, Національна спілка архітекторів України бере свій початок, веде свою історію від 1937 року. Це об'єднання
професійних архітекторів багатьох поколінь. Спочатку 90-х років відбуваються трансформації соціально-економічного житті нашої країни, і, звичайно, відбуваються зміни і в нашій діяльності. Зменшується роль галузевих відомств, з'являється поняття саморегулювання, з'являється у нас паростки громадянського суспільства, це сама частина, в тому числі громадянського суспільства. І ми, реагуючи на це і реалізуючи в тому числі рекомендації Міжнародної спілки архітекторів України, сформували в складі Національної спілки архітекторів України об'єднання сертифікованих осіб, тобто тих, хто сертифіковані як відповідальні виконавці робіт, пов'язаних з створенням об'єктів архітектури. Це об'єднання в Національній спілці ми назвали Палата архітекторів, і на даний момент її очолює Олег Пікущенко, якому я даю слово. Дякую, Олександр Павлович. Всім добрий день. Я хочу розказати про архітектурну палату Національної спілки архітекторів України. І почну з того, що за родом своєї діяльності я був декілька термінів головою спілки Чернівецької обласної організації, викладав в Чернівецькому національному університеті архітектуру, і у нас було дуже багато різних зустрічей і різних поїздок за кордон. Була така мощна співпраця з німецьким Fachhochschule, це якби будівельно-архітектурний інститут, тобто наше ЧНІУ майже 5 років співпрацювало з ними, ми обмінювалися досвідом. По спілці у нас були такі проекти з румунськими колегами, у них проходить такий чудовий фестиваль «Молдова Репер 2030», на який вони долучають там Молдову, Румунія, запросили Україну. Ми десь 3 роки з ними співпрацювали в цьому проєкті. Ну і приймаючи участь в цих проєктах, я бачив, як вони за допомогою самоврядування керують якби процесом в своїх спілках. Ну, у них, скажімо, у німців це так само архітектурна палата, а у румунів це називається орден архітекторів, так поважно. І румунам держава делегувала якби такі повноваження, як, скажімо, погодження всіх договорів на проєктні роботи, які без погодження ордену якби не мають статусу дійсного. Да? І від цих договорів вони якби за рахунок цих договорів вони якби коригують ціну утворення, коригують свій бюджет. У німців поставлена архітектурна палата, що я коли з ними зустрічався, спілкувався, то їхнє самоврядування просто вражає. Тобто у них це все проходить якби на рівні дискусій, там всяких фестивалів, конференцій. І так само вони впливають на ціноутворення, так само вони впливають на якість архітектури, відповідають за якість архітектури перед суспільством. І, скажімо, на такому позитиві, на підйомі від цього всього побачено, якраз тоді формувалася архітектурна палата в Україні, я долучився до цієї справи, і ми там протягом десь 2 років якби проводили круглі столи, зустрічі, напрацьовували документи. Ну і хочу сказати, що спілка в 16-му році отримала від держави саморегулювання, і з того часу то й саморегулювання воно якби вимагає створення там определених документів, різних постанов, тобто воно самоврядування має проводити, для цього має проводитись курси, навчання, складатися для цього всякі різні документи. І потім палата вже почала видавати, тобто проводити ці курси, видавати сертифікати. Зараз палата вже веде реєстр.
І якби це все рухалося і створилася архітектурна палата. І ми вже третій рік вистраюємо, як, ну, тобто архітектурна палата і саморегулювання – це відповідальність, тобто мета архітектурної палати – відповідальність за, від, перед суспільством за ті речі, які виготовляють і роблять сертифіковані архітектори. І створення архітектурної палати ми почали, створили раду палати, створили місцеві осередки регіональні, тобто знизу це якби організовувалось. І ці всі комісії, створили всі комісії при місцевих осередках. І створення комісії вибір голів місцевих осередків – це проходить демократичним шляхом. Їх вибирають сертифіковані архітектори з окремих там міст, потім це централізовано, на загальній конференції обирається Рада архітектурної палати України. І зараз ми, починаючи, скажімо, з місцевого осередка, ми в місцевому осередку є голова архітектурної палати, є його заступник і є ряд комісій, які, за рахунок яких ми керуємо палатою і здійснюємо контроль. У нас є комісії там дисциплінарні, арбітражні, є комісії по страхуванню. Так само хотів би сказати, що архітектурна палата і проводить страхування своїх атестованих якби членів палати. І за рахунок цього ми якби перекриваємо якісь ризики. В архітектурній палаті є такий статутний страховий фонд, за рахунок якого теж ми можемо якось там якісь питання вирішувати. І ці всі комісії, вони підпорядковуються вже архітектурній раді палати і центральним комісіям. От Оля Подушкіна у нас є головою комісії. І тому ми цю всю структуру вибудували для того, щоб контролювати процес архітектурний, контролювати якість проєктування. І архітектори місцеві, сертифіковані, вони тих людей, які потім будуть їх там перевіряти, приймати рішення по їхніх проєктах, вони їх обирають самі і обирають найкращих, обирають тих людей, яким вони довіряють, вони знають, що потім вони можуть розглядати якісь їхні питання. Ну і вибудовавши цю таку вже стройну систему, ми її якби закінчуємо. Ми чекаємо закону про самоврядні організації, про саморегулівні організації. Ми приймали участь в його формуванні. Чомусь цей закон не приймається. Тепер у нас вже якби з комісіями, з цим всім робота зроблена, готова. Має прийнятися постанова по відбору сертифіката. Так само вона не приймається. А натомість приймається в першому читанні закон, завдяки якому це саморегулювання у нас якби віднімається. І ці всі напрацювання за ці всі роки незрозуміло. Ну, держава нам делегувала ці повноваження, ми зробили роботу, а зараз вони створюють якусь містобудівну палату, в яку хочуть забрати ці делеговані нам повноваження. Тобто, ну, це якийсь нонсенс, незрозуміло. Тому, ну, і держава, підписавши угоду з СОТ і з Євросоюзом, зобов'язалася делегувати всі ці повноваження організаціям, які якби регулюють свої якби діяльності, ну, цю атмосферу. Тому от дуже би хотілося, щоб в цьому законі створення містобудівної цієї палати і якби ці якісь незрозумілі ідеї створити якісь комісії з людей, які там будуть на добровільних началах щось вирішувати, щось, скажімо, забирати сертифікати у архітекторів, які до цього фаху взагалі нічого не мають. Тому я якби, ну, думаю, що
ми зможемо показати от цю всю роботу, показати цю стройну систему, завдяки якої ми зможемо контролювати, скажімо, процес архітектурний, і будемо пропонувати, щоб в законі це якби відобразилось так, як, ну, як в законі про архітектурну діяльність. Дякую. Дякую, Олег. Шановні колеги, вже зовсім швидко ми будемо відзначати таку знакову подію, як 30-ту річницю незалежності України. Вже звучать і будуть звучати, скажімо, дискусії, слова, думки, пов'язані з розбудовою країни. Ми, архітектори, поняття розбудови розуміємо не фігурально, а буквально. Сьогодні в нас дискусія стосовно того, що це теж розбудова країни, формування такого законодавчого правового поля. Але для нас розбудова – це створення і спорудження проєктів об'єктів житла, громадських об'єктів, формування ансамблів площ, вулиць наших міст. Кожен з нас, насправді, їдучи в інший регіон України або їдучи в іншу країну, він дивиться і запам'ятовує місто, яке формує в його уяві певний образ. Образ цей, він складається з суми образів, сприйняття конкретної вулиці, конкретного парку, якогось ансамблю, якогось історичного об'єкту. І все те, що ми бачимо, це є результат створення образу, архітектурно-художнього образу об'єктів архітектури і є результат праці покоління архітекторів. Ми говоримо про те, що архітектура є видом образотворчого мистецтва. В українській мові якраз дуже добре – образотворчого мистецтва, творити образ. Там, де твориться образ, там є в центрі подій власне митець. Ми зовсім забули говорити про якраз митця, бо насправді, нумілюючи багато з того, що сказали мої колеги, через такі законодавчі положення, ми зовсім нищимо саму можливість на ростках створити повноцінну, сучасну архітектуру, творити образ нової сучасної архітектури, що тільки в уяві автора митця формується саме цей елемент матеріальне середовище, про яке ми всі говоримо і мріємо. Я хочу сказати, що ми хочемо звернути увагу на ті положення законопроекту, які в значній мірі виключають зодчого творця з процесу створення об'єктів архітектури, а значить, наносять шкоди безпосередньо всьому тому, що ми розуміємо під розбудовою держави. Підводячи підсумок, зазначимо, що ми відстоюємо лад в нашій галузі і фокусуємо увагу на наступному. Даний законопроект і йому подібні, які стосуються проблем архітектурно-будівельної галузі, повинні розроблятися при безпосередній участі учасників цієї галузі, і, зокрема, нас, архітекторів. Права архітекторів мають бути гармонійно поєднані з їхніми обов'язками. Повноцінно обов'язки можна реалізувати тільки тоді, коли є повноцінні права. Зокрема, майнові авторські права, про що говорили мої колеги. Організація окремих органів надбудов над тою системою, яка є з врахуванням наявності центрального органу виконавчої влади, органів місцевого самоврядування і таких створення органів, які будуть мати надзвичайно широкі повноваження у всіх видах діяльності в нашій галузі, небезпечно. Його треба, як кажуть, дуже вивірено і дуже акуратно робити, бо ми вам хотіли довести до того, що ті елементи контролю, які ми маємо змогу здійснювати через саморегулювання, через таку інституцію, здійснюються тими особами, які дійсно працюють в професії і яких вибрали на ті чи інші керівні громадські посади демократичним шляхом. Так само можуть і не обрати, їх не призначав хтось випадковий. І це дуже важливо, як кажуть, дивитися на те, як з'являється черговий, дивитися за тим, як з'являється черговий такий
над органом, якого надзвичайні повноваження, бо ми вже з вами пережили етап, коли надзвичайні повноваження були дані одному органу Державній архітектурно-будівельній інспекції, і ніякого наведення ладу це не привело. Саморегулювання в нашій країні – ознака сучасності. З одного боку, це складова формування громадянського суспільства, я хочу це на цьому наголосити, яка забезпечує стійку демократію, що так важливо для нашої країни і на сучасному етапі, і, напевно, взагалі. З іншого боку, реалізація делегованих повноважень є процесом атестації творчого працівника творчими працівниками, яка відбувається в Національній спілці архітекторів, в саморівній організації, і це відповідає рекомендаціям Всесвітньої організації архітекторів і має в зв'язку з цим Національна спілка архітекторів і її архітектурна палата стає центром професійних знань. Саме це дозволяє нам впевнено говорити про те, що ми готові долучатися до законотворчого процесу і будемо це робити, і вимагаємо нас, як кажуть, від нього не відсувати. Ми точно зацікавлені в позитивному результаті, а не на якихось, як кажуть, інших підходах. У нас є для цього і кваліфікація, і наснага. І ми будемо працювати над цим законопроектом. І ще раз повторюю, ми не проти прогресу. Ми за модернову Україну. Ми за всі абсолютно прояви сучасності, які будуть вести до нових систем управління, до безкорупційного суспільства. І так далі. Але ми будемо проти того, де ми бачимо абсолютно чітко ризики для нашої професії, для суспільства в цілому. Дякую. Ну, ми залишили час на запитання. Якщо такі виникнуть, ну, ти прокоментуй це питання. Якщо є питання із залу, то задайте. Ірина Ярмолюк, а скажіть мені, будь ласка, тобто там все зрозуміло, що законопроект там дуже урізає права архітекторів, я з цим згодна і так далі. А скажіть мені, будь ласка, чи все інше вас влаштовує? Ну, тобто, крім того, що, крім архітектури, ну, там, на мій погляд, я знаю, Анна, що ви дуже ретельно проаналізували законопроєкт, і озвучте, будь ласка, ті моменти, які там, ну, може вас як архітектора і не дуже влаштовують, але взагалі торкаються і громадськості, і архітектурно-державного контролю, і навіть забудовників. Дякую. Справа в тому, що коли у нас була Рада Палати, нам делегували говорити саме про ті речі, які хвилюють саме архітекторів, бо якщо ми будемо там воювати на всіх війнах, можна не виграти жодної. Але я вам дякую за запитання і, звичайно, відповім. Я хочу сказати, що дуже значно урізаються права громадськості в цьому законопроєкті. Там є такі певні речі, коли є перелік осіб, які можуть скаржитися, які не можуть. Це чітко виписано, хто може подавати скарги до цієї містобудівної палати, з якого приводу. От, наприклад, скажу теж про архітекторів, ми можемо скаржитися тільки на свою саморегулівну організацію, експертів, і все. Ну, тобто, нам обрізали, наприклад, що ми можемо, не знаю, написати скаргу на якогось генпідрядника, хто будує не згідно, вибачте, з порушенням державних будівельних норм або ігнорує там записи в журналі авторського нагляду. Так? Так само і громадськості, тобто там є чіткий перелік, хто і кому, з якого приводу може писати скарги, наприклад. І тому я думаю, що такі... Ми всі знаємо, що у нас там громадськість, використовуючи останні інструменти, просто виходить на вулицю руками, демонтує всі ці паркани, там, де вони не згодні з забудовою. І, чесно кажучи, я думаю, що у випадку, якщо цей законопроект буде прийнятий, таких ситуацій буде набагато більше. Тому що, розумієте, в законі можна написати все, що завгодно. Але відчуття справедливості у людини –
ти ж його нікуди не дінеш. Та? Навіть якщо тобі за законом буде заборонено скаржитися, чи законодавчо тобі буде обмежені якісь інструменти реалізації своїх громадянських прав, ця ж несправедливість у людини, вона нікуди не дінеться. Люди хочуть і прагнуть, і хочуть мати можливість реалізовувати свої права. Але є такі певні думки у законотворців, що активісти – це там проплачені якісь люди, які за гроші там відомо кого щось роблять. Я не дуже хочу це коментувати, я хочу говорити про те, що у кожного громадянина є право на своє місто, на бачення свого міста. І ми, архітектори, точно з ними в цьому на одному боці, з тими людьми, які хочуть реалізовувати своє право на місто на комфортні умови. Ну, у нас є ще одне питання з трансляції. Ніколай Чепелєв задає питання, коли відбудуться дебати пані Анни Кірій із пані О. Шуляк щодо законопроєкту, який анонсований паном Міловановим. Значить, по-перше, дякую за запитання Миколі Чепелєву. Пан Мілованов анонсував дебати зі своєї власної ініціативи. В принципі, якщо це питання виникло, то, мабуть, пан Микола читав мій Фейсбук і читав, якби, з чого все це почалося. Тому, якби, пан Мілованов, який, мабуть, дотичний до компанії, яка робила аналіз мого посту в Фейсбуці, і з цього посту зробили цілу історію про те, як вони проаналізували критику законопроекту. При цьому жодного аналізу критики не було, імен експертів ніхто не показує. Хто робив цю критику, невідомо, а зате відомо, як її порозганяли чітко визначеними сайтами, чітко в дедлайн подачі правок депутатами, коли ми працювали разом з Олександром Павловичем, з Володимиром Миколаївичем Гусаковим, коли ми просто три ночі підряд не спали і писали правки до законопроекту, а ми ті ще законотворці, ми взагалі на проєктуванні фахівці, а не на писанні текстів, юридичних правок і все решта. І саме в цей дедлайн подачі наших правок, коли ми це зробили, виходить там 10 якимись сайтами, як проаналізували критику законопроекту, коли проаналізували лише мій пост в Фейсбуці. І це насправді дуже сильно обурює, при тому без списку експертів, без там моїх коментарів в чітко зазначених місцях. І тому, якби, я розумію, що, можливо, пан Мілованов хоче моєю присутністю там відбилити репутацію своєї аналітичної агенції, чи як сказати, до якої він дотичний. Я не дуже хочу брати в цьому участь. В цьому можна брати участь тільки, якщо певні люди визнають свої помилки, які вони зробили, і назвуть брехнею маніпуляцію те, що вони роблять, а не те, що пишемо ми і ті інструменти, які ми використовуємо, аж цілий Фейсбук для того, щоб хоч якось достукатися, щоб наш голос взагалі був почутий. Мені дивно, що пост в Фейсбуці приватної людини Ані Кірій, такої дуже відомої, настільки обурив таких сильних і відомих людей. Але я хочу сказати, що якщо і дебати мають відбутися, вони мають відбутися на незалежному майданчику, а не на тому, який вже був заангажований тими речами, які я сказала. Ми радо запрошуємо в архітектурну палату для певних дебатів, будь-яких. Ми готові дебатувати, ми готові вести дискусію. Хоча, скажу чесно, у мене немає жодного досвіду дебатів, але я буду використовувати всі можливості для того, щоб донести свою думку і достукатися до суспільства. Тому ми радо запрошуємо, наприклад, в архітектурну палату, приходьте на дебати. Минулої п'ятниці у нас була дискусія з пані Оленою Шуляк в Аспен-інституті Київ. Я їм дуже вдячна за організацію такої дискусії. Тобто я пропоную, щоб це була незалежний, це був незалежний майданчик, а не майданчик, який вже, вибачте, зашкварився такими речами, які вони зробили. Дякую. Я, напевно, останній. Я, напевно, останній. Олександр Павлович знає мене дуже гарно. Я за кордоном був в багатьох державах. І такого Фролов Анатолій Олександрович, голова Київського міського центру Українського товариства охорони пам'яток історії і культури. Такого безладу
як в нашій державі, в будівництві, в містобудуванні нема в жодній державі. Чому на сьогоднішній день олігархи, багаті люди їдуть за кордоном, купляють квартири, купляють будинки і там живуть, а тут тільки отримують гроші? Тому що якщо ми не зробимо якихось речей, якщо ми не направимо свій погляд на те, що твориться, цим законом, який ми зараз розглядаємо, там просто взяли і знищили контроль, державний контроль в цьому. Ми про це не кажемо. Його просто викинули. Хто писав цей закон? Цей закон писали, якщо почитати, там архітектора практично не було. Тому що всі інтереси містобудування там знищені. Там нема поняття таке, як містобудування. Палату створюють містобудування, але хто туди потрапить, хто там буде, це будуть вирішувати забудовники. На сьогоднішній день ці приватні інспектори, які будуть створюватись, кожен з багатих забудовників, він в себе зробить 10-15 чоловік і буде приймати любі будинки. Ми про це не кажемо. Ми не кажемо, що ми віддаємо всю містобудівну діяльність на поталу забудовників. В свій час до мене підходили соросята, і вони казали: Анатолій Олександрович, а що можна зробити, щоб іноземці зайшли в Україну? Я кажу, нічого не треба. Треба просто спілці архітекторів підписати спілкою американською, німецькою і з іншими домовленість і працювати. Ми будемо там працювати, вони будуть тут. Мені сказали, ви що? Ми ж не спрашуємо, щоб наші туди їхали. Ми спрашуємо, щоб вони приїхали сюди і тут будували. Але з ними приїдуть будівельники. Вони вже приїхали. Приїхали турецькі, приїхали китайські, приїдуть арабські. Всі сюди кинуться. Ми не захищаємо свої інтереси. Ми не захищаємо свої інтереси навіть тим законом, який прийняли про землю. Ми знаємо, що є, ми віддаємо цю землю, продаємо її. Така велика радість. Але, вибачте, надра ми продаємо з землею. Ведь закон був про сільгосп землі. А ми продаємо надра, ми Антон продаємо спадщину. Таке враження, що ми чужі на цьому празднику житті. Так ти задаєш запитання, вибач, будь я ласка. Задаю, чи ти виступаєш своїм спічем? Я задаю запитання. Значить, ви знаєте, я сам ламав забори і залізобетонні, і можу це зробити. Спілка архітекторів повинна стати головним, хто візьме на себе зупинити цей закон. Ми вас підтримуємо. Не одну громадську організацію я можу підняти, і ми вийдемо і зробимо, зупинимо. Треба зупинити. Чому? Тому що в нас не вирішені генплани. В нас Захід зараз надає гроші на 600 генпланів на Україну, щоб ми їх розробляли. В нас самої структури нема. І зараз буде великий хаос. Не даси часу відповісти зовсім. Все. Скажіть, будете дякуємо головною, чи не будете? Анатолій Олександрович, я хочу сказати, з чим вийшло зараз керівництво Національної спілки архітекторів України та її архітектурної палати. Ми говоримо про те, що загальний напрямок, який взято в реформуванні і країни, і галузі, пов'язані з діджиталізацією, в нашій галузі введенням єдиної електронної системи, ми вітаємо і підтримуємо. І ті положення закону, які поглиблюють цей процес в нас в напрямку, скажімо, будівельної архітектурної галузі, ми теж підтримуємо. Ми говоримо про те, що ми будемо добиватися зміни і тих конкретних положень, які стосуються нашої проєктної і практичної діяльності. Звичайно, ми патріоти України і небайдужі громадяни, і те, що, скажімо,
ну, ми бачимо і побачимо, що дисонує з тим, що ми вважаємо за правильне, ми теж будемо, як кажуть, це відстоювати. Але на сьогоднішній день ми прийшли не з питанням генплану Києва, чому він відсутній. Ми не прийшли з питанням, як зробити правильно дозвільні процедури, ми прийшли з питанням відстоювати інтереси архітектурної спільноти, бо ці інтереси вбудовані в цю загальну систему, бо ми вважаємо, що коли розбалансувати інтереси таким чином, що розбалансувати від права і обов'язки нас, ключових гравців, які пов'язані з створенням об'єктів архітектури, це якраз є біда. Повторюю, ми не намагаємося спинити законопроект, він потрібен. Лад в тому, що називається сьогодні нагляд, контроль і нагляд, а також дозвільні процедури, треба наводити, і ми в цьому відношенні законодавців підтримуємо. Ми звертаємо їх увагу на ті моменти, які пов'язані з нашою професійною діяльністю, і які є, на нашу думку, шкідливими, і вони не додають нічого позитивного, а зроблять тільки негативне. Не наша задача спиняти цей законопроект. Він назрів, він має рухатися, наводити лад треба. Анатолій Олександрович, так що не погоджуюсь з тою кількістю тез, які ти накидав. Не треба нанізувати вопрос на вопрос. Нас навчили. Дякую. Ще один коментар. Юрій Близнюк. Незрозуміло, навіщо організовано цей наступ на професію, якщо у кожного забудовника є кишенькові проєктувальники, або люди-підписи через дефіс оснащені відповідними сертифікатами. Анна, щиро дякую за вашу ініціативу. Пане Юрію, я теж дуже дякую, і мені приємна підтримка, яку я останній час отримую від людей. Я відповім на це питання. Просто, звичайно, є люди-підписи, і це так зараз працює. Є люди-підписи, інженери-проєктувальники. Всім відомо, що дуже багато самочинних будівництв, таких як, наприклад, на вулиці Мирній в центрі Подолу, вони підписані інженером-проєктувальником. Коли люди отримують містобудівні умови обмеження, як в Харкові, на реконструкцію квартири, а роблять там трьохсекційний багатоповерховий житловий будинок сестри, і все це підписується, і під цим є підписи людей. Коли я перевіряла ці кейси, виявляла, що вони підписані інженерами-проєктувальниками, бо архітектори більше хвилюються і піклуються за своє ім'я. І цим законопроектом, по суті, робиться така справа, щоб всі перетворилися на людей-підписів. Бо ще залишились незалежні майстерні, ще залишились люди, які вибудовують свій незалежний архітектурний бізнес, не під девелоперами, не під якимись там органами місцевого самоврядування. Роблять свої компанії, які хочуть робити класну архітектуру. А, по суті, оці люди-підписи, вони цим законопроектом просто хочуть узаконити і зробити це як нормальну практику. Але нічого нормального в цій практиці немає. Нічого хорошого без автора і без авторства не створиться. І я хочу наостанок звернутися до народних депутатів і до громадян України. Ми маємо працювати злагоджено, ми маємо знати, що людина повинна бути в центрі будь-якої реформи, з її інтересами, з її комфортом, з її класним містом. Ми повинні про це пам'ятати навіть тоді, коли ми проєктуємо різні дозвільні процедури. І ми точно готові бути в цьому союзниками, готові бути союзниками і депутатам, які зацікавлені в класних рішеннях і в кращих реформах. І активним громадянам України хочемо бути союзниками, які повинні мати право на красиву, розбудовану свою державу і її класну архітектуру. Дякую. Так, дякуємо всім за увагу.